На 94-й церемонії вручення кінопремії «Оскар», до речі, хвилиною мовчання вшанували жертв війни в Україні. І під час вшанування пам'яті жертв війни на чорному тлі екрану з'явилися слова про те, що в Україні мільйони сімей потребують їжі, води і медикаментів. Організатори церемонії закликали підтримувати українців будь-яким можливим способом. Цитую, що ми просимо вас хвилину мовчання на знак солідарності з народом України, який зараз стикається з торгненням, конфліктами, несправедливістю на своїй власній землі, і так зазначалося в цьому повідомленні.